Найчастіше від рук грабіжників страждають заможні люди – пенсіонери або ті, чиє житло ненадійно захищене. Неякісні замки, відсутність град на вікнах та незатканий балкон можуть привернути увагу незваних гостей. Крадуть не тільки вночі, але й вдень. Схожа історія сталася із моїм колегою Микитою Карпієм. Його квартиру обікрали посеред білого дня. Винесли телевізор, ноутбук, колекційні машинки та навіть побутові речі. Тож тепер Микита став більш обережним. Слідкує навіть за тим, які фото викладає у соцмережах. Робить там з друзями селфі в своїй квартирі. Ви ж розумієте, що ніхто не задумується, що ззаді на селфі, там на фоні видно, що у тебе в квартирі є. Либо телевізор, либо тут же ноутбук. Для тих, хто це моніторить, ну, мошенників, це одразу, скажімо, така от приманка. Во-вторых, желательно закрывать шторы, особенно вечером, когда в квартире горит свет, потому что ты ходишь, ты вообще не задумываешься по квартире, а на самом деле свет так или иначе просачивается, кто-то может опять же заметить, что у тебя в доме. Зазвичай до такої справи домушники готуються протягом певного часу, обирають жертву та починають стеження. Слідкують за розпорядком дня та оточенням людини, цікавляться, як часто ви буваєте вдома. Для цього можуть розсипати під килимом борошно чи печиво. Якщо хтось повернувся у квартиру, будуть сліди. Згодиться для такої перевірки і звичайний сірник. Один з непомітних для людського ока способів – сірник. Його підкладають між дверима з боку петель. Якщо за добу сірник вцілів, злодій може йти на діло. Тож, якщо ви помічаєте біля своїх дверей дивні речі, це привід замислитись над безпекою квартири. Злочинці можуть телефонувати вам під виглядом консультантів або прийти додому, щоб оцінити майно. У цьому будинку за тим, щоб не прийшов хтось сторонній, стежать консьєржки. Перше, що ми повинні робити, це записувати строго-настрого в журнал, хто проходить незнайомі лица, в яку квартиру. Вот, когда я вижу, что идет, приехала машина за вещами, допустим, люди выезжают, приезжают, значит, я записываю номер машины. Вот, все, все данные машины. Тим, в кого будинок без охорони, фахівці радять встановити сигналізацію. Наразі у місті під захистом більше 10 тисяч квартир. Это датчики открытия дверей и окон, то есть в случае открытия двери или окна срабатывает сигнализация. И также датчиков движения, которые установлены в самой квартире в случае перемещения кого-либо по квартире, они срабатывают. И датчики боя стекла. Это акустические датчики, которые в случае, если окно не откроют, а разобьют, то он тоже сработает. Щоб не стати жертвою цього виду злочину, будьте уважними. Зачиняйте вікна та двері, навіть якщо вийдете з дому на 5 хвилин. Не залишайте свої речі без нагляду. Здаючи в оренду житло, перевіряйте паспортні дані та документально оформлюйте угоди. За останні півроку правоохоронці виїжджали на виклик понад 25 тисяч разів. Половина з них були нехибними. Тож тепер підсумуємо основні правила захисту від крадіїв. Не відкривайте нікому двері домофоном, не хваліться фінансовими статками. Не розповідайте нікому про те, що збираєтесь у відпустку чи виїжджати за місто. Попередьте і малечу, аби та не відкривала жодним спеціалістам з перевірки вікон чи кондиціонерів двері. А ще ховайте гроші та коштовності на період від'їзду у родичів чи банку. Євгенія Вертів, Владислав Овчаренко, Павло Олійник, телеканал Z.